Дніпро у святкових вогниках. Місто прикрасили до Різдва та Нового року. Новорічна ілюмінація мерехтить на центральних вулицях міста, ялинка традиційно на площі Героїв Майдану. Там же й святковий ярмарок із глінтвейном, какао та різноманітними стравами. Цьогоріч через пандемію свята пройдуть без масових гулянь. Та містяни кажуть, святковий настрій отримують просто гуляючи містом. От ми завжди тут йдемо з роботи до маршрутки і все время проходимо і радуємося. Тільки снігу нема ще. Сніг був, було добре. Кожен рік я бачу ті ж зірочки, ті ж сосульки, але вони створюють шикарне впечатлення і атмосферу Нового року. Гроші, потрачені на ілюмінацію по сравненню з прошлым годом, разительно не відрізняються. Нами було прийнято рішення о том, що кожен рік те участки улиц, на которых происходит реконструкция, в последующем мы их освещаем, ну, будем говорить, для поднятия новогоднего настроения и жителям. На следующий год, я думаю, мы постараемся сделать подобную иллюминацию на той же набережной Победы, от Мерефа Херсонского моста до Южного моста.